Від абетки до кобзаря, чи не всі ми, рано чи пізно, читаємо книги. Тримаючи в руках новеньку книжку, виникає бажання чим швидше її прочитати. Проте як самі видавці створюють книгу, аби вона стала успішною? Починається все з автора. Із задуму автора. Тому що те, що творить автор, він приносить у видавництво. Рукопис або електронний матеріал. Ми беремо до своїх, як кажуть, джерел і починаємо його опрацьовувати. У видавництві працює багато людей, які отриманий текст редагують, опрацьовують і художньо оформлюють. Однак після отримання тексту його починають ретельно вичитувати. Дивлячись, в якому стані приходить текст, буває два варіанти. Буває, що вже електронному носії, інший варіант – це старого зразка, це приносять текст і нам слід його буде набрати. Якщо набирати, ми його набираємо, укладаємо, робимо макет. Олександр робить макет, надає мені, я його вичитую. Відбувається перша вичитка. Надаємо автору. Автор, якщо узгоджує ці всі правки, тобто, як ви бачите, ось один із варіантів вичитки, автор узгоджує, вноситься і відбувається друга перевірочна, остаточна вичитка. Найбільша складність у роботі – це переконати автора внести правки. Для цього необхідно об'єктивно і переконливо вказати на недоліки, аби дозволити їх відредагувати і покращити текст. Розумієте, авторське – це як золото своєрідне, і кожен хоче це золото своє зберегти. Дуже часто стикаємося з тим, що хоч і неправильно, і суржик, і не в тому відмінку, але автор настоює на своє. Намагаємося всіма силами показати і по правопису, і зразки. Ось дивіться, це неправильно, і давайте зробимо по-іншому. Перед поліграфією передостаннім етапом є оформлення. Дизайнер розташовує зображення на сторінці, відповідає за підбір кольорів та відновлює розмір і якість фото. Адже кожна книга, як і автор, це індивідуальність. Мені автор надає текст або в цифровому вигляді, або надрукованому на листках, а я вже з нього роблю макет книги, по якому цифровий варіант книги, яка вона буде сама по собі. Найбільше уваги у видавництві надають дитячій літературі, адже кольори мають велике значення для сприймання тексту дітьми. Обов'язково воно підбирається, тобто вибирається автором або нами вибирається технічним редактором нашим, вибирається, під який текст буде готуватись малюнок, потім художник малює цей малюнок і потім вже вставляється вже в тому місці тексту, де він, куди його готували. Після літературної вичитки, дизайнерської і художньої обробки, а також технічної перевірки, текст надходить до етапу затвердження. Коли уже дизайнер допрацьовує роботу і автор ставить підпис, дозволяє до друку, ми книгу запускаємо поліграфію. В електронному вигляді книжка надходить до друкарів, які роблять розкладки та металоформи, які разом із чотирма кольорами надходять до друкарського верстату. Є технологія, і ця технологія відповідно дотримується. Пройти від друку до формування безпосередньо блока книги, накидання обкладинки, ну і, звичайно, упаковки. Ми сьогодні покажемо, як підбирається книжечка, яка друкована зошитом. Просто підбирається зошитом. Це одруковані сторінки, і вони підряд підбираються. От це дитяча книжечка, така допоміжна для перших класів і підготовчої школи. Абетка. Як саме це відбувається? Як саме відбувається, це готується макет, одруковується, і по сторінках підбирається книжечка одна за одною. Якщо більше книги йдуть книгою, блоками, от, тоді підбирається блоками. Кожен блок. Збивається вона і виходить книжечка. А потім накладається обкладиночка, накидається, так. І виходить, це вже до обрізання. Це вже шита, вона вже повинна полежати і злежатися, тому під що пресом. Під пресом, шитися і обрізатися. І виходить у нас книжечка. Ось так створюють книгу. Нині видавництві працюють над новими виданнями, з новими авторами, роблять усе необхідне для того, аби витримали в руках і читали якісну та сучасну книгу.